І рада вітати наших глядачів. Будемо починати, але хочу передусім нагадати, щоб наші чудові, прекрасні глядачі не забули підписатися на наш канал, звичайно, не забули поставити вподобайку нам під цим відео і обов'язково долучатися до обговорення в коментарях. І так само хочу нагадати, щоб ви не забули підписатися на канал пані Людмили Хомутовська. Так, ну отже, власне, тиждень починаємо з не дуже приємних новин про те, що, ну, взагалі зараз, вибачте, не зрозуміло, що, ну, вибачте, жопа реально відбувається на Донеччині. Вугледар зараз тема номер один, тому що ЗСУ покидають наші позиції, і шириться зараз така от, знаєте, інформація про те, що на Дніпропетровській області вже розпочали будувати споруди. О, то що, Дніпру, готуватися до наступу, чи зайдуть туди, власне, росіяни, чи все ж таки все там буде хорошо, і ми можемо, знаєте, оце не напружуватися? Ну, дивіться, все-таки нам дають четвірку жезлів. Що нам говорить четвірка жезлів? Що, може, там оборонні позиції і будують, але там, в принципі, він під якоюсь охороною, він знаходиться, там не так просто туди дійти, як це може здаватися. І далі нам показують закоханих і сонце перевернути. Умовно, у них є вибір іти туди чи в якусь іншу сторону, сонце перевернути говорить, що не туди. Так що десь вони змінять напрямок, і взагалі по четвірці, да, ну, не по зубам на сьогодні. Тобто в Дніпропетровську область вони не зайдуть, нас питають, до речі, про це. Чи зайдуть в саму область? Давайте, то було про Дніпро, а чи зайдуть в саму область? Якось все буде, якщо навіть воно буде відбуватися на кордонах області. Моя відповідь, що по всім даним все-таки не зайдуть, це більше як кордони, да? От саме десь там будуть мотатись, не далі. Ні. Все-таки я думаю, що Дніпро ні. Нам тут показують, да, що вони не знову показують одне й те саме, що знову не пройдуть, немає ресурсу. Це якщо це покласти надалі, то це потрібно дуже багато часу, щоб вони змогли це зробити. Ну, на зараз точно ні. Це приємні новини. Приємно, що тиждень ми розпочинаємо саме з таких новин. Ну, якщо вже залишаємося в темі Донеччини, власне, Вугледару, це стратегічно важливе місто на Донеччині. У виданні New York Times пише, що Україна офіційно вивела свої війська з Вугледару 2 жовтня. ЗСУ його обороняли з листопада 22-го року. Тож, власне, на момент тут і зараз це така тактика, чи все ж таки усю Донецьку область буде захвачено ворогом? Це така тактика. Я не думаю, що тактика. На перше питання нам говорять, що в нас, вибачте, але в нас немає ресурсу від слова геть. Ми зв'язані по рукам і ногам. Умовно, є якісь таємні домовленості. І тут навіть неправильно сказати таємну домовленість, тому що тут місяць, який говорить, що є таємні маніпуляції по башні, да, тому що може бути ще гірше і так далі. А чи захватять, чи, ну, принаймні, ми точно будемо бачити там активність, дуже велику активність. Взагалі, це головне завдання забрати Донецьку область, це туди покладається, заради цього тут говориться, обговорюється і так далі. І це, знаєте, як приз, як якийсь, от Донецька область, вона занадто їм дорога. Я навіть думаю, що це навіть фінансово, не тому, що вона дорога, як дорога, да, тому що вони так хочуть, а вона та, що дає дуже якісь великі прибутки. На жаль, по географії я не дуже, я так розумію, що там кожне місце, воно дуже цінне, можна фінансувати, заробляти, вкладати і так далі. Ну, давайте так, в будь-якому випадку Донеччина, це дійсно дуже цінна земля, ти бачиш, що там
і літію достатньо, і всього іншого. Ну, от ви кажете про ресурс, да, що на даний момент їх недостатньо. Це зрозуміло, ми це бачимо. Бачимо те, що партнери затримують постачання зброї для України. Ну, не знаю, давайте от візьмемо там жовтий, до листопада період. Чи там покращиться ця ситуація, можливо, кинути туди більше ресурсу, більше зброї, зможемо ми протистояти ворогові? Ну, якийсь ресурс буде, але все-таки я не думаю, тому що в нас, знаєте, ми весь час незадоволені. Ми весь час, вибачте мене, працюємо із колес. І весь час ми маємо маневрувати, просто змінювати плани для того, щоб хоч десь втриматись. Ну, не дуже хороша ситуація. Не дуже, якщо не сказати, погано. Да. Якщо вже роздивлялися Дніпропетровську область, так само я пропоную вам роздивитися і Запорізьку, власне, і Запоріжжя. Чи не ринуться зараз на Запоріжжя росіяни, тим паче, що з Вугледару, власне, там, ну, дуже легко прорвати ту стежку. І зараз не дуже дійсно приємні новини читаємо з приводу того, що окупанти почали штурмувати місто Кам'янське, а це дуже-дуже поруч із Запоріжжям. То якою там, власне, буде ситуація? Ну, давайте на перше питання. Чи будуть вони направлятися туди? Більше всього, що так. Це як ідея, як те, що туди легко пройти. Ну, нам показують, да, що саме легко очами росіян якось це можна дуже швидко зробити. Саме і якось їм туди треба. Це як умовно щось, що може відрізати, що може дати якусь пріоритетність. Там немає ніяких доріг чи щось такого, тому що тут дуже багато про якесь сполучення. Ну, от якраз з Вугледару вони можуть зайти і на Запоріжжя, на Запорізьку область туди піти. Бо саме, знаєте, якось там таке зручне сполучення. От більше Та, там якраз розв'язка така, там є і залізний вузол. І от і якщо вони це візьмуть, да, вони, в принципі, будуть мати якби більшу силу, більше можливостей, і от більше всього, що все-таки вони підуть туди, бо це воно простіше, правильно сказати, що це простіше. От на зараз це простіше. А якщо дивимось по Кам'янцю, як там буде далі? Кам'янська, дивіться. 20 кілометрів від Запоріжжя, місто Кам'янське. Ну і треба думати, що не прораховано. Всі знають, Україна якби туди перекидає, ти захищають як можуть. Я не бачу зараз таких швидких там рухів. Ні, там дуже важкі, в принципі, для них маршрути, і будуть зупиняти. Вони, звісно, будуть лізти в будь-якому випадку, але воно рухається по пентаклях. Працювати будуть, результату не буде такого, тому що будуть незадоволені тим, що там відчують. Україна при тому на колесниці і теж незадоволена, що це так відбувається, але в принципі, ми маємо якийсь пріоритет, ми маємо більше можливостей, тим більше ми готуємо, що вони туди підуть. Так що я не скажу, що Кам'янець зараз віддадуть, ні. Ми будемо бачити просто таку затяжну, навіть, я б сказала, таку нудотну довгу боротьбу. Бо тут якось все про відтягування, немає результату, немає такого, знаєте, немає якогось такого просування. Дуже велика кількість жертв і взагалі, да, тут про зупинку, дуже багато про зупинку. Так що я не думаю, що там буде так швидко, як, в принципі, вони ось цей якийсь певний період часу рухались. Ну, а Запоріжжя там не здадуть, не готують до здачі? Я сподіваюся, що в моєму питанні вже і була відповідь. Ну, давайте перепитаємо все-таки.
Ні, тут і знову ж, да, та сама відповідь, просто один в один. Щоб Запоріжжя здати, потрібно дуже багато часу. Нам тут дають 7 пентаклів, в принципі, це, якщо беремо по періодичності, це від 7 до 9 місяців, щоб всі розуміли. Крім того, тут двійка пентаклів, що, ну, навряд чи. Аж воно... карти випадають. Так, да, воно якби навряд чи, і в принципі, знову ж нам показують величезну боротьбу, величезні перепони, безкінечні якісь маніпуляції там відбудуться. Я думаю, що ні. Чудово. Якщо це надалі, я ще раз кажу, все-таки в нас тут період довгий, 7-9 місяців, якщо там якісь уже може бути якась розв'язка, за раніше ні. Та хай вони тільки спробують. Я думаю, що наші хлопці дадуть їм дуже хорошу відсіч. Друзі, ну і хочу, звичайно, вам нагадати, щоб не забували донатити на наші Збройні Сили України. Таким чином ми так само допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам долати цю нечість. Ну і якщо поки все ж таки ми залишаємося в темі Донеччини і просування росіян, і, власне, розглядаємо Дніпропетровську, Запорізьку області, нас питають, що буде з Павлоградом. Павлоград – це Дніпропетровська область. Якою буде там ситуація? Сказати щось таке дуже радісне я не можу. Чому? Тому що увага буде на Павлоград. Летіти туди точно буде. Стає туди більше активніше. Навіть якесь підсування туди буде. Чи вони туди зайдуть? Навряд чи. Ні, це теж якась дуже довга історія, щоб вони туди зайшли. Але зараз хочу саме показати. 8 пентаклів, 9 мечів. Умовно, працювати по місту будуть, і при тому по 9 мечів буде дуже страшно, будуть люди виїжджати, зараз такий якийсь рух по Павлограду почнеться, умовно місто буде знаходитись під обстрілом. Оце така дійсність. Ну, навряд чи, знову ж, це довга історія і не завтра. Будь ласочка, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, нагадую, і бережемо себе. Так само нас питають стосовно Нікополя, Дніпропетровська область, якою там буде ситуація, що нам скажуть на ці карти. Знаєте, Нікополь, ви мене питаєте з початку війни і весь час... Я підбираю слова, які, так сказати, щоб не було так боляче. Чому боляче? Тому що чи будете ви, в принципі, під оцим вогневим терором, так, тут навіть, знаєте, аркан сила, що це буде дуже сильно і потужно. Чи вас віддадуть? Я ні. Я кажу, що ні, це щось нереальне. Цього не може бути. Чому? Тому що чи до вас добратися не можна? От я, вибачте мене теж, якби не сильно взагалі, до вас підходять, а от взяти не можуть. От якась отака історія. Хай що... тільки спробують наш Нікополь взяти. Так що це нам зразу, знаєте, тут та дурня по страшному суду, да, що, ну, цей план не реалізується, він обнулиться. Так що ні, я думаю, що ні. Хоча я ще раз кажу, що, ну, не забувають вони, суки, про вас, ну, вибачте. Да, як є, пані Людмила, ну, ви ж розумієте, із пісні слов не вибросиш, як то кажуть. Так, Нікополь, тримаємося, ми з вами. Молимося, донатимемо і таким чином наближаємо так само нашу перемогу. Так, ну і питають нас про долю Кривого Рогу. Що чекає на Кривий Ріг, якою там буде ситуація? Давайте розглянемо це питання. Ну, Кривий Ріг, він далі працює. Чи будуть обстріли, так вони будуть. Я все-таки не впевнена, що ви, як знаєте, як ви їм зараз дуже потрібні.
Більше всього, що потрібно, все, що працює, от на такому, да, там стоїть, щоб поставити на прикол працюючі об'єкти, там таким чином воно стоїть. Так що по тому, що стріляють, вони будуть стріляти. В принципі, якби прогноз на саме місто дуже хороший. Тут якби шанс вижити в цій всій боротьбі. Так що я вам нічого такого суперпогано не сказала. Буду далі вибивати все, що працює, а так, в принципі, ну зараз точно ні. Бо ну, навіть не розглядають вас, що туди завтра піду. Це неправда. Супер. І не треба нам такого. Так, ну, добренько, тоді рухаємося далі. Друзі, вам хочу нагадати традиційно, щоб ви не забули підписатися на наш канал, поставити нам вподобайку і, звичайно, пишіть нам усі ваші питання, коментарі, щоб ми змогли поставити питання пані Людмилі і відповісти на ваші чудові прекрасні питання. Рухаємося далі. Україна в 25-му році зможе розпочати повномасштабний контрнаступ. The Times про це пише. Може, чи все ж таки розпочне? Що скажуть карти на це? Може, це знаєте, як стоїть у планах, це те, що заплановано якимось чином, там розроблено, є якісь ідеї, воно ще йдуть, мозгові штурми, може там, як вони зараз люблять казати, на маніпуляторах вони там якось переглядають, ну таке я чула принаймні такий вислів. Я так розумію, якби грають, да, що як це може бути. І, в принципі, до цього готуються. І я думаю, що так, це буде. Це зараз стоїть на повістці дня. Це те, що прийнято. Цікаво. Ймовірно, ЗСУ також дозволять бити по РФ Атакамс і Storm Shadow. Невже нарешті Україна отримає повноцінний дозвіл і не буде оце ми вам дозволимо чи не дозволимо, і росіяни зможуть відчути, як це буде на місці українців під час війни, під час обстрілів? Ох, скільки експресії в моїх словах прям. Ну, я ще раз кажу, що цей дозвіл є. Він якось завульований, але він є. Такий кулуар. Чи буде він повноцінно озвучений? Так, він буде повноцінно озвучений. Це просто до якоїсь пори певної ми це чекаємо. Але дозвіл є. Він є. Ми просто будемо, може, зараз воно йде, знаєте, по місяцю. По чому? Що по обману. Ми б'ємо, але по обману. Умовно, ми там б'ємо новою українською зброєю, яка, звісно, що до шторму Шедемалу і тих останніх зовсім ніяко не має відношення. Зрозуміло. А ви чули новини, що там вже будуть потрошечки виготовляти українську зброю, там відкривати заводи? Класна новина. От скоріше. Це я так, поміж слів, як то кажуть. Я зрозуміла. Незважаючи на наступ України, Путін в наступному році буде робити ставку на те, що зможе отримати якийсь мир на своїх умовах. Також зазначає про це видання Times. То що, доживе плішивий все ж таки, да, до наступного року, його не пахнуть, не підріжуть, нічого з ним не буде. Я прям, знаєте, оце сиджу, питаю вас і прям візуалізую собі, як би це було приємно, його так. Дуже шкода, але... А може я зараз і напророчу, може наперед щось знаю. Ну дивіться, давайте скажу, як мені дали. Лицар Жезлів тут якби напряме говорить, що так, він має по ідеї, да, він має дожити. Але щоб там нам не казали, що він, знаєте, такий суперздоровий і так далі, я людина... Якої дуже скоро 55 років, дивлячись на Путіна, я розумію, ну він точно не, знаєте, не 18 йому і не 16 точно, як би там його, чим би, в чому би його не мочали і чим би його б не качали, як ви розумієте. І далі нам говорять, що все-таки, так як це людина хвора, варіант оцього по трійці мечів, що він піде, нікуди не дівається. Не дуже він може дожити. Що нам дає трійка мечів? Трійка мечів дає розірване серце. Трійка мечів дає історію, коли
умовно людину вбивають, да, щось там з ним стається і тому подібне. Чому я зараз кажу, що все-таки в нас паж мечів. Паж мечів – це підстава, сім мечів – це російською предательство українською, зараз не можу вам підібрати слово, і трійка мечів. Зрадництво. Так, так що хочеться нам всім, щоб так і було. І такий варіант нам говорять, що це один із варіантів. А можете його там отруїти? Ну, по трійці мечів це не дуже отруїти, да? Це все-таки от така западлянка, да? І коли йому, ну, може, да, як отрава по трійці мечів, так, але це буде як сердечний, все-таки сердечний приступ. Трійка це винапад, ого! Так що це таким якимось чином. Ну, це не своєї волі, да, точно не від того, що він там чогось злякався чи ні. Ну, допомогти можуть. Дуже чекаємо. Дуже чекаємо, дуже хотілося б це побачити. Так, ну і зважаючи на моє запитання стосовно того, що Путін буде в наступному році робити ставку на те, що зможе отримати якийсь мир на своїх умовах, ставку він робитиме. А наші що, підуть на це? Ну, точно не на тих умовах, що там запропонував Путін. Це щось, якісь колективні умови, умови, за які будуть боротися, за які якимось чином будуть домовлятися правдами і неправдами. Домовленості тут точно будуть. Просто не все так, як всі там придумали, да? Що воно буде, от там, оце слово, що здають і так далі. Я б тут не приміняла б в цьому випадку до нашої влади. Угу. Стосовно нашої влади, українські чиновники занепокоєні, що наближення президентських виборів у США може поставити під загрозу продовження військової допомоги. Washington Post про це пише. То, власне, це правда чи брехня? Ми втратимо головного партнера у вигляді Америки? Ну, я б це так не назвала. Чи втратимо ми головного партнера? Ні, ми не втратили. Навпаки, нам по 6 жезлів умовно говорять, що ми якби маємо соратника, ми маємо людей, які йдуть з нами. Да? Це на якийсь інший рівень переходиться допомога. Це не оці такі наглядачі з боку, це більш якась активна фаза. По мені ні, ми не втратимо партнера. Що стосується відносин між Україною і Штатами, якими вони будуть? Покращаться, погіршаться, чи от ось вони залишаться на такому ж рівні, на якому є і на момент тут і зараз? Ну, по великому рахунку, це все-таки такі, як зараз. Чому? Тому що не треба думати, що там, знаєте, все рівно. Там не рівно. І якісь такі сплески, що ми то двоє боремось, то нас, вибачте, мене кидають, вони такі залишаються. І на ваше питання, чи вони покращаться, ну, я знову ж таки, іноді покращуються, іноді ні, тому що і погіршиться теж, тому що будуть наполягати, дуже, дуже буде такого їхнього бачення. І якщо Україна не йде за цією думкою, то вони там будуть погіршуватися. Так що по великому рахунку це буде такі, як зараз. Оце такі хвилі подібні, оте, що ми зараз бачимо. То все добре, то все погано. Угу. А давайте глянемо, що там взагалі зараз відбувається в Америці, тим паче напередодні виборів, які вже пройдуть менше, ніж за місяць, до речі, як швидко час йде. Що там зараз відбувається, яка в них ситуація?
Ви маєте на увазі по виборам чи що? Взагалі я маю на увазі у владі. От тим паче після того, як пан Зеленський навідувався з планом перемоги. Як вони там зараз себе почувають перед виборами? Ну, там більше як сам процес, да? Сам процес, він такий в розгарі. Я, наскільки розумію, там безкінечно говорять про ті вибори, тому що тут дуже багато якихось, знаєте, розмов, кожен щось про своє. Туди вкладаються, в принципі, якось гроші, і всі чекають якогось хорошого такого... хорошої розв'язки, як краще для країни. Да? І при тому я бачу, що йдуть такі дві одночасні боротьби, доволі сильні. А якщо на друге питання, як там відбувається по відношенню до України, це нам якби більш цікаво, давайте чесно будемо визнаватись, тому що Америка Америкою, а що там по відношенню до України, я не можу сказати, що знову там якось легше. Там сім жезлів умовно є ті, хто відстоює, і при тому є ті, хто проти. І таку там дають п'ятірочку жезлів, да? Такі дві воюючі партії чи дві воюючі коаліції взагалі за Україну. Іде глибинна реструктуризація, іде якісь глибинні домовленості. Оце такий стан якоїсь глибинної боротьби. А насправді тут питання на даний момент те, що в країні всередині там. Оці внутрішні питання, вони взагалі на кону. Ну, це і зрозуміло, да? Приходить президент, приходить нова команда. І оці внутрішні проблеми, їх більше цікавлять, ніж все останнє. Зрозуміло, повертаємося до боліт. Дмитро Медведєв заявив, що пропозиція українського депутата Олега Дунди про перенесення війни до Білорусі дасть Мінську право звернутися до Росії для застосування тактичної ядерної зброї. То що, наша пісня хороша, починай спочатку, і, власне, питання полягає в чому, застосують чи ні, чи знову це лякалки на весь світ. Ну, чи це лякалки на весь світ, і нам, знаєте, так однозначно, що так, це працююча історія, вони домовились, і 6 місяців десь хтось кудись, напевно, там їздив чи приїжджав, не знаю, якийсь апгрейд домовленості відбувся, і це буде лякалка на весь світ. Чи звернеться, у вас було питання, чи звернеться Білорусь до Росії, якщо це відбудеться, так, це тут, в принципі, є якісь домовленості спільні, і це просто моментально відбудеться, так що тут теж якби так. А оця історія лякалок, це якби... Заїжджена тема, да? Така. Вона заїжджена, і зараз ти більше сказали, а може давайте відновимо, да, якось по-новому про це поговоримо. Не ще розуміло. Полякаємо, щоб стало ще більш страшно і так далі. Ну, чим би дитя не тішилось на болотах, як то кажуть. Ну окей, а для України от на момент тут і зараз, от загроза застосування ядерки є? Ну ми ж розуміємо, що в них там в головах, вони хворі, як ви сьогодні казали за Путіна, що він хворий. Ну ми це знаємо, ми це бачимо. От на момент тут і зараз. Ну, загроза, якби вона постійно є, тому що тут дай мавпі гранату, просто краще слово я не підберу. Але дивлячись на це, да, все-таки є якісь домовленості за стінкою, які говорять, що не дай Боже, от просто це для вас це крах, це те, що... ви точно не проковтнете. І я б це більше б називала брясканням. Помахати. Хоча ще раз я кажу, що чи є якась ідея, що вони можуть, ну зараз нам говорять, що про це просто говорять. От поки це про це просто говорять. Це як процес розмови, да? Процес війни. Угу. Видихаємо? Чи ні?
Тут давайте ми видихнемо вже, як це все закінчиться. Та хотілося б, пані Людмила, от хотілося б. От, а давайте глянемо, от скільки ще може воювати Росія? Ну от, їхня економіка, ми зараз бачимо вже, м'яко кажучи, вона почала сягати дна. Тобто ми бачимо, що вони туди звертаються, їздять, і ресурс кінчається. От скільки реально може ще Росія воювати? Ну, дивіться, в нас показують четвірка пентаклів, умовно, що б там не казали, да, четвірка пентаклів нам говорить, що зараз йде процес економії, процес, коли вже тримаєшся з останніх сил, все рахуєш, без кінця з бюджетом граєшся, да, розпоряджаєшся, щоб якось... Ну, тут процес економії. Якщо ми беремо 25-й рік, п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це стан жалоби, стан, коли ну, все не так і не все не слава Богу. Чому? Тому що з однієї сторони забираються велика кількість варіантів, а всі якісь інші, да, вони не бачаться, ще вони не готові для того, щоб воно працювати. І тут зрозуміло, да, четвірка йде на п'ятірку, умовно нам уже дали відповідь, що я розумію, що Україна в кризі, зараз нас такі умніки понаписують, а що в нас краще? Ні, в нас не краще, але в нас є союзники. Так? А тут нам показують уже в стан жалоби. Все-таки там має воно поламатися, ця система, що б там нам не казали про велику і вічну Росію. Ну, вони не вічні. П'ятірка все-таки говорить, що вони заходять в кризу, вони заходять в таку жорстку кризу. Ай, пані Людмила, ви б це бачили. Ви кажете про жорстку кризу, і я бачу, а в нас 6-6-6 глядачів. Думаю, оце знак прям. Чекає розпад і розкол великої Російської імперії. Так, ну добре, чудово, прекрасно. Якщо чекає, то й добре. Бачу, друзі, всі ваші питання. Дякую, що пишете, а особливе привітання усім прихильникам мого макіяжу. Муа. От прям взагалі ви мене мотивуєте ставати тільки краще і продовжувати фарбувати губки так, як мені подобається. А ми продовжуємо далі. Власне, нас питають, щоб ми подивилися Чернігів, загрози, наступ, наскільки зараз взагалі от росіяни можуть ринутися саме на тому напрямку. Я думаю, що ні. Тут, в принципі, нам сказали десятка мечів, умовно це відрізали, да, зразу, що зараз ні. А далі пояснюю, чому. Тому що, ну, по всім даним, це все-таки погода. Угу. Уже якось непрохідний період. Якщо туди піти, може взагалі зайти воно в якийсь тупіковий момент, і зараз ніхто так ризикувати не буде. Поки все-таки там більше загроза з неба, так що не знаю, ну, чи це краще, да? Ми ж розуміємо, що це теж не краще, нам краще, якщо сонечко у нас на небі. Але активність зараз величезна. Я не думаю, що наступ буде. Але обстріли, якби, зараз великі. Ну, обстріли, да. Це великий жаль. Так, спросять подивитися місто Львів на предмет обстрілів, якою там буде ситуація цього тижня. Ну, місто Львів, я, наскільки розумію, десь у нас має бути якась активність. Але по мені це все-таки мають відбити, тому що ми тут якось на виході всі задоволені. Так що, ну, стріляють, ну, ми живемо в такому. А така нас, наше життя тепер. Уявляєте, да, наскільки це, от просто коментуючи ваші слова стосовно того, ну, стріляють, от наскільки ми звикли вже, наскільки психіка це сприймає як варіант норми. Да, жах. Ну, а що? Так і живемо. Продовжуємо. Просять подивитися місто Хмельницьке на предмет обстрілів. Ну і, звичайно, Хмельницька АЕС.
Ну, дивіться, ви самі знаєте, чому у вас там обстріли. Я не буду тут акцентуватися, тому що там є по чому стріляти. І туди буде, цей напрямок він буде. Із хорошого все-таки тут як ідея як збивання, чи воно відкидання, тому що в будь-якому випадку це... якось не мають вони того результату, на який розраховують. Йдемо до іншого, йдемо до АЕС, загроза там буде. Я не думаю, що там буде попадання, принаймні, ну, мені так не показують. Загроза є, ну, АЕС – це завжди загроза. Щось завжди АЕС показують як загрозу. Ну, до речі, а зі світлом як буде? От зараз тфу-тфу-тфу, господи, я навіть постукаю. От, а як от в жовтні буде? Все буде нормально? Хочеться, щоб було світло, да, скажіть? Я все-таки думаю, що в нас більш-менш зараз буде нормально. Ой, чому? Тому що показую, що працює, при тому, може, нам заявляють, да, що щось працює одне, а я, наскільки розумію, там не одне працює. У нас зараз є якісь... умовно, підтримка, да? Підтримка одного і іншого. І я не впевнена, що якісь такі особливі проблеми будуть. Чи будуть якісь попадання? Навіть якщо будуть попадання, це щось тимчасове. Не бачу я зараз такого. Якось налагоджена, як система налагоджена. Система працює, так. Говорить. Так, і тільки поговорили про світло, да, пані Людмила, батарея розряджена. Так, зараз я включу. Поки пані Людмила буде оновлювати свою батарею, друзі, вас хочу закликати, як і завжди традиційно, донатити на Збройні Сили України. Підписатися, звичайно, на наш канал, підписатися на канал пані Людмили Хомутовської і обов'язково ставте нам вподобайку, пишіть усі ваші запитання. Ми зараз в прямому етері, власне, даємо відповіді на ваші питання. Обов'язково, ще раз нагадаю, що ви підписалися на канал прекрасної, чудової Людмили Хомутовської. Посилання додано вже в описі під цим відео. Так що, будь ласка, переходьте і підписуйтеся. А ми продовжуємо далі. Просять нас подивитися місто Луцьк на предмет обстрілів. Ні, знову Луцьк іде як... як ті, хто зупиняють. По всім даним, ви просто як стоїте на маршруті і збиваєте. Угу. Я не думаю, що зараз Луцьк стоїть на повістці дня. Слава Богу, ні. А наступу не передбачається? Там зараз не ринуться білоруси? Ну, не білоруси, а росіяни з боку Білорусі. Ні. Це щось таке з фантастики. Чому? Тому що нам зразу дають тут башню. І... ні, ну знаєте, хто знав, в них ми ж бачимо, що там не зрозуміло, що замість мізків щось пусте. Ні, на зараз точно ні. Ну і добренько, ну і прекрасно. Так, хотіла ще від себе запитати стосовно Херсона, тому що росіяни скинули на Херсон авіабомби, у місті багато поранених, серед них і діти. Давайте розглянемо ситуацію на цей тиждень, по ваших відчуттях, що скажуть карти, чи треба зараз евакуюватися з міста Херсон? Нічого такого, знаєте, підтримуючи на Херсон не дам. Чому? Тому що чи вони активуються? Так, активуються. Ви, на жаль, йдете на дев'ятки мечів і десятки мечів. Це така, знаєте, вища степень активності, дуже багато жертв, дуже багато обстрілів. Це є. Чи краще виїжджати? І кому є, звісно, це більш безпечно. І, в принципі, у нас якась тема піднімається зими, що зимою спокійніше не буде. Будь ласка, якщо маєте таку змогу, то будь ласка, поїжджайте. Що стосується деокупації Лівобережжя Херсонщини, тому що дуже-дуже багато запитань летить від наших глядачів. От стосовно того, чи вдасться цього року дійсно деокупувати Лівобережжя, повернути під контроль України. Тут 10 мечів, ні. А в наступному році? Тут
ну, наступний рік там, в принципі, буде гаряче, там нам дають, що туди планують, в принципі, там туди дивляться в ту сторону. Але ще раз кажу, що це на рівні планів. На сьогодні це на рівні планів. Ну, ми схрестили пальчики, донатимо на ЗСУ, друзі. І віримо, посилаємо правильні афірмації в космос, наближаючи таким чином нашу перемогу. Так, цікаве питання в мене є до вас. Між Будановим та Сирським є конфлікт. Через що ГУР не залучили до курської операції Forbes Ukraine? Про це пише. Головком обурений тим, що голова ГУР не ділиться з ним подробицями спецоперації розвідки. Тим часом, як кажуть джерела, Зеленський не в захваті від певних операцій ГУР, які не здобули успіху. В ЗМІ пишуть, що із Єрмаком відносини у Буданова, ну, чесно кажучи, не дуже. Боже, я от, знаєте, прям так потрошечки так з інтригою підходжу. Ну, цікаво ж. Я продовжу. Так що, Буданова все ж таки звільнять? Чи все ж таки поки що ні? Поки що от питання таке. Під питанням. Питання під питанням. Хорошо сказала. Ну, те, що його хочуть поміняти, це точно. Шукають кандидатуру, знаєте, якась історія йде. Але вона йде по двійці жезлів, да? як один із варіантів. Uh-huh. Все-таки людина має дуже великий вплив, і, в принципі, він якби і потрібен. Я думаю, що його все-таки звільнять із того, що я бачу. Просто можуть просто потягти цю інтригу. Ага, до кінця цього року ми побачимо звільнення. Ну, якщо звільнять, то це буде все-таки до кінця цього року. Так, ну, а якщо його звільнять, може бути повтор історії, от як із паном Залужним, коли його звільнили і відправили послом Великобританії? От чи можуть пана Буданова відправити послом кудись? За кордон. Я думаю, що так. Такий варіант можливий, але все-таки це якась... Ну, якось я не думаю, що його дуже далеко так будуть відпускати. Ну, дуже... Людина, яка має дуже велику вагу. Залишиться в Україні. Саме... Ну, в будь-якому випадку він якось там залишається при Україні. От така історія. Хоча я ж для початку щось в Україні, потім з часом може бути і така історія. Але ще раз кажу, до самого звільнення там трошки має пройти часу, бо є декілька варіантів самого цього сценарію. Mm-hmm. Ох, як цікаво. Ох, як цікаво. А в президенти пана Буданова не будуть просувати? Чи може сам захоче? Я, по-моєму, ж вас сказала, що він, в принципі, та людина, яка має засвітитися в політиці при любих подіях. Тому що це людина... Може повести з собою, то нам показують такого, знаєте, лідера. Ну, він засвітиться в політиці по-любому. Зрозуміло вас. Дякую. Дуже дякую вам за відповідь. Ну, і під кінець нашого сьогоднішнього прекрасного діалогу, чудової, пречудової розмови, хочу попитатися стосовно прогнозу, стосовно, власне, України. Три головні події до кінця року. Що має відбутись, щоб війна рухалась до завершення, і які зміни ми можемо побачити? Хочу сказати три події, да, якщо беремо по подіям, тому що тут перш за все це якісь величезні гроші, що мають прийти, якісь величезні, от саме як подія, коли ми отримуємо щось надвелике. Інша подія, ми все-таки міняємо якийсь вектор, розвертаємося і починаємо рухатись якимось іншим шляхом, може помінятися в принципі, навіть політика всередині країни. Тут якось так все так
закручено, перекручено. Що має відбутися, щоб завершилась війна? Це такий нехороший той сценарій по башті. Умовно, має відбутися якась трагедія, що просто зупинить усе і вся. Це і третє було питання, як ви сказали, третє питання. Які зміни, да, побачать українці? Які зміни побачать? Підсилення. Десь будемо більше працювати, при тому якось, якихось, знаєте, якихось нових умовах. Робота в нових умовах по вибору. Спитаю, що це таке. Оце тому я і кажу, друзі, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Бо зараз тут такий бабах був, я думаю, ви побачили. Пані Людмила, я вас чую, слухаю уважно. Господи, бережи мене і мою хатину. Якісь нові умови роботи, в принципі, для України. Для того, щоб вижити, треба працювати якось зовсім по-іншому. Навіть не здивуюсь, що може помінятися час роботи, да? Якась така, якийсь новий розпорядок, в принципі, роботи. І це воно вийде на якомусь такому законодавчому рівні. Може, це світлом чи з якоюсь маскуванням, не знаю, щось подібне.